Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше і з вами здоров'я. Нещодавно в Україні відзначали Всеукраїнський день боротьби із захворюваннями молочної залози. І, як і скрізь у цьому світі, в Україні серед жінок найперше місце займає саме онкологія грудей. Чому вона виникає, як взагалі із нею боротися і як можна продіагностувати сама себе? Мені сьогодні розповість в ефірі лікар-хірург-онколог мамологічного відділення Волинського обласного медичного центру онкології Богдан Мицак. Вітаю вас у студії. Радий вас бачити. І найперше питання одразу тоді до вас. Чи є якась самосвідомість більша вже тепер в українок до того, аби прийти до лікаря, до мамолога, перевіритися? На мою думку, самосвідомість жінок, вона з кожним роком дещо зростає і велику роль в цьому відіграє. Грають все-таки засоби масової інформації, соціальні мережі, із-за того, що ми маємо можливість зараз поширювати інформацію про самодіагностику, про періоди обстеження в цих засобах. От. Із-за того, багато жінок, вони бачать статті, бачать публікації, звертаються, можна сказати, по оголошеннях, звертаються для того, щоб продіагностувати свої груди. Це зазвичай, я так розумію, безпосередньо в мамолога відбувається, чи згідно медичної реформи спочатку потрібно прийти до сімейного лікаря і вже якщо є якісь підозри, то тоді до вас? Вся медицина зараз з початком дії медичної реформи, вона починається з сімейного лікаря. Тобто тільки сімейний лікар, він повинен вирішувати, чи є необхідність проведення якихось будь-яких подальших обстежень, оскільки мамологія – це дуже високоспеціалізована галузь, дуже вузька галузь. Ми працюємо по направленнях від сімейних лікарів або від лікуючих лікарів інших лікарень чи стаціонарів, поліклінік, які дають скерування до нас на обстеження. А от якщо жінка, наприклад, самостійно вирішує взяти, припустимо, електронне скерування в сімейного лікаря на УЗД і от одразу собі щось перевірити безпосередньо, УЗД грудей зробити, чи це правильний шлях? Чи все ж таки це не має сенсу? Це правильний шлях, я вас трошки поправлю. Обстеження грудей, воно починається не з УЗД діагностики. Обстеження грудей, перш за все, починається з огляду лікаря. В такому випадку, якщо жінка хоче звернутися по самозверненню, ми так само рекомендуємо їм для того, щоб отримати безоплатно усі послуги, пов'язані з діагностикою захворювань. Ми рекомендуємо взяти направлення в сімейного лікаря свого або в лікуючого лікаря, якщо вона десь лікується, в іншій установі на процес до обстеження. Якщо вона звертається до нас з профільним направленням, ми проводимо діагностику і при потребі скеровуємо на всі додаткові методи обстеження. Але все ж, всі ми розуміємо, що звернення до лікаря – це вже зазвичай, коли от дуже, перепрошую, припече. І тому є якийсь такий нюанс, як самодіагностика, самопульпування, так? Пальпування. Пальпування, ви мене виправляли вже перед ефіром. Тобто, коли жінка може самостійно перевірити груди на наявність якихось зайвих, можливо, згустків, так, які так можуть виникати всередині. Як це правильно зробити і як от не виявити, можливо, навіть і нічого такого, але дуже часто, напевно, переживають? Усім жінкам, які звертаються до нас по завершенню процесу обстеження, ми рекомендуємо проводити самодіагностику своїх молочних залоз. Це рекомендується проводити і в Україні, як і в всьому світі, один раз на місяць з 7 до 12 дня від початку менструального циклу. Самостійно інструкції, для того, щоб побачити інструкцію, можна ввести в пошук в інтернеті і абсолютно достатньо інформації, якщо пацієнтка зацікавлена самостійно обстежити, первинний огляд вона може провести сама на предмет виявлення ущільнень в молочних залозах і в аксилярних ділянках. Зрозуміло. Ви вже мені сказали, що все ж таки найперше, це не здача аналізів десь самостійна, не самостійне УЗД, а огляд в лікаря. Так. І як далі відбувається, якщо раптом ви все ж таки теж підтверджуєте, що маєте якийсь сумнів щодо якоїсь згустку в грудях? Дивіться, обстеження молочних залоз, воно дуже корелює з віком пацієнтки і перелік обстежень, які ми призначаємо. Якщо після клінічного огляду ми не виявляємо ніяких змін, і пацієнтка молодого віку, хоча б до 35-40 років, ми рекомендуємо або провести УЗД-обстеження профілактично. Все так само залежить від багатьох факторів. Основне – це щільність грудей і структура грудей. В кожної жінки по структурі груди вони відрізняються. В когось є вони більш щільні, в когось
м'якші. Коли груди щільні, набагато тяжче руками відчути ущільнення, тим більше, що ущільнення можуть бути дуже маленьких розмірів, які, в принципі, пальпаторними визначити не можемо. І за того, якщо в нас після огляду з'являються якісь сумніви на предмет того, чи безпечно казати людині, що у вас все добре і ви можете йти, ми рекомендуємо провести УЗД-обстеження. Якщо жінка старша 40 років, тоді ми рекомендуємо раз на 2 роки проводити мамографію в незалежності від того, чи є якісь патологічні зміни, чи немає. Оскільки пухлини, вони починають свій розвиток з дуже маленьких розмірів, і не завжди на ранніх стадіях клінічно можна руками пропальпувати цю пухлину. Із-за того з 40 до 50 років ми рекомендуємо в незалежності від симптомів проводити мамографію один раз на 2 роки усім жінкам. Угу. Мамографія – це рентген, наскільки так, я розумію. Це рентгенівське дослідження. Угу. Гаразд, от якщо далі ми зробили ОЗД, зробили мамографію, ви вже бачите якісь певні відхилення. Але, напевно, потрібно зробити аналіз. Специфічного аналізу для того, щоб визначити, чи є онкологія в організмі, чи немає, ну, його, в принципі, не існує. Якби так можна було робити, тоді не було б у нас в Україні стільки онкоцентрів і стільки спеціалістів, які цим займаються. Якщо ми діагностуємо будь-яке ущільнення в грудях, перед тим, як інвазивно до нього втручатися, ми проводимо всі обстеження, які можна зробити неінвазивно. Тобто ми проводимо мамографію, при потребі ми проводимо УЗД, і тільки після того ми... Для того, щоб підтвердити діагноз, визначити природу будь-якого ущільнення в залозі, ми робимо біопсію. Тобто ми беремо частинку матеріалу, з якого складається пухлина, і її досліджуємо. Ну це вже, так розумію, потрібно от, зробити прокол невеликий, так, в тканині, так, і дістати частинку цієї пухлини. Гаразд, якщо все ж таки та ситуація, що вона є доброякісною, або в принципі це якесь таке звичайне ущільнення, ну, що це тоді може бути і як тоді далі? Чи потрібне ще якесь лікування, чи потрібно її вирізати, чи можливо якісь є інші методи, чи так, як ви говорили, просто спокійно собі забути і жити далі? Значить, кожна пухлина, вона має певний перелік клінічних і рентгенологічних, ну, візуаліційних факторів, по яких ми можемо визначати первинно, чи вона має ознаки злоякісності, чи не має ознак злоякісності. Будь-яке пухлинне утворення підлягає морфологічній верифікації. Морфологічно це я маю на увазі біопсія. Uh-huh. Те, про що ми говорили. При підозрі на ці утворення ми стараємось проводити трепан-біопсію. Це біопсія товстою голкою, яка проводиться під місцевим знеболенням. Пацієнтка відчуває, дуже рідко вони відчувають мінімум дискомфорту. Uh-huh. Переважно це безболісна процедура, яка дозволяє нам взяти фрагмент тканини і проводити аналіз не на клітинному рівні, як робиться при звичайній тонкоголковій біопсії, а дослідити тканину і після того бути впевненими, з чим ми маємо справу. Якщо це доброякісне утворення, то зазвичай що це? Чому воно виникає? Якщо це доброякісне утворення, серед того, що жінки можуть відчувати в себе, переважно ми діагностовуємо кісти, коли пацієнтки приходять з скаргами, що я щось відчуваю, якісь ущільнення в залозі. Переважно це кісти і фіброаденоми. Чи є це небезпечним? Будь-яке ущільнення, ну, я хочу, щоб всі розуміли, будь-яке ущільнення, яке виявляється в організмі, воно говорить нам про те, що в цьому місці порушився поділ клітин. Угу. Тільки пухлини доброякісні і злоякісні, вони відрізняються тим, що доброякісні пухлини, вони не метастазують, тобто вони ростуть місцево. Злоякісна пухлина, вона може давати метастази. Тобто пухлина може бути в молочній залозі, метастази можуть бути будь-де в організмі. Саме за рахунок цього вони і представляють настільки велику небезпеку. Mm. Їх потрібно якось видаляти, якщо ми говоримо про доброякісні, тобто якщо про метастази не йдеться. Йдеться лише про те, що є якесь утворення згусток в грудях. Доброякісні пухлини ми видаляємо не завжди. Доброякісні пухлини ми видаляємо в тому випадку, якщо це кіста, перш за все це скільки разів вона рецидивує. Кісту ми можемо видалити її в міст тонкою голкою, так само через прокол шкіри, і робимо аналіз її в місту. Якщо цей міст не містить якихось
злоякісних клітин, атипових, тоді на тому процес діагностики завершується, і ми за нею будемо спостерігати. Якщо ця кіста схильна до рецидивів, тобто що вона через певний період часу відновлюється, починає знову набиратися, тоді, можливо, ми прорекомендуємо її видалити для того, щоб цю ділянку, на якій вже порушений поділ клітин, щоб її забрати і убезпечити себе від подальших можливих ускладнень. Так само з аденомою. Аденоми ми видаляємо далеко не всім. Все залежить від темпів росту пухлини і від її локалізації, і взагалі від розмірів пухлини. Якщо це є фіброаденома, і розміром вона до 2 см, і вона не викликає якогось дискомфорту для пацієнтки, ми не рекомендуємо її видаляти. Але так як це медицина, до кожного ми повинні підходити індивідуально і дивитися кожного пацієнта, розглядати персонально. Угу. Але коли ми говоримо про операцію, це безпосередньо йдеться про великий розріз, чи це вже зараз за допомогою малоінвазивних методів? Тому що, знову ж таки, коли ми говоримо про жінок, то йдеться про якусь і естетику, яку жінка хоче зберегти навіть після оперативного втручання. Так, звичайно. Естетика займає велику частину нашої роботи, оскільки ми працюємо з такою дуже делікатною жіночою ділянкою. Не завжди, Навіть скажу не так, зачасту ми добиваємося дуже хороших і клінічних, і естетичних результатів при видаленні пухлини. Але потрібно розуміти, що естетика, вона напряму на естетику виконання операції впливає розмір пухлини і її розміщення. Тобто, чим менша пухлина, до якої ми втручаємося, тим менш інвазивно ми можемо провести оперативне втручання. Угу. Тобто, це внизу лише може бути якийсь невеликий розріз, я так розумію, навіть декілька міліметрів. Звичайно, є багато методик і онкопластичних, по яких ми можемо, якими ми керуємось, і при певній локалізації пухлини ми вибираємо ділянку, в якій ми будемо проводити втручання. Угу. Ну і звісно, на жаль, трапляється, коли ці пухлини не є доброякісними, коли їх не можна просто залишити чи видалити і забути про них на все життя. Іноді це буває онкологія. Так. І тут йдеться про різні стадії вже. І в залежності від стадії, зрозуміло, що буде підібрано і різне лікування, і наскільки воно буде тривалим і результативним. Але всі ми говоримо про те, що потрібно частіше перевірятися, чи частіше звертатися до лікаря. То все ж, повертаючись до початку нашої розмови про самосвідомість, на якій стадії зараз, здебільшого, ви виявляєте онкологію в жінок в грудях? В основному ми виявляємо рак грудей на першій і другій стадії захворювання. Хоча, на жаль, зачасту звертаються жінки часто і на третій, і на термінальній четвертій стадії. Це пов'язано з тим, що рак молочної залози, він, в принципі, не викликає больових відчуттів. Тобто пухлина розвивається практично безсимптомно. І якщо пацієнтка не надає належної уваги своєму здоров'ю, не проводить самообстеження, не проходить регулярні огляди, у нас її нічого не спонукає звернутися до лікаря із-за того, що, як кажуть пацієнти, мені не боліло. Саме тому така, на жаль, не зовсім приємна статистика. Якщо йдеться про третю чи четверту вже, не дай Бог, стадію, то наскільки це ускладнює взагалі лікування і чи можливе воно тоді? Лікування можливе на будь-якій стадії, але потрібно розуміти, що чим раніша стадія, тим ми можемо добитися кращих результатів лікування, і лікування, більше шансів, що лікування буде проходити набагато легше і з меншим втручанням, як і в плані операції, так і в плані якихось неоадювантних або адювантних методів лікування. Якщо говоримо про першу-другу стадію, ви все ж таки сказали, що здебільшого виявляєте на цих. З чого починається лікування? То ми повинні пересвідчитись, з чим ми маємо справу. І спочатку морфологічно довести діагноз, то потім визначити імуногістохімічний статус пухлини. Тобто в раку молочної залози є дуже багато різних пухлин. Однакових практично не зустрічається. Кожна пухлина, вона має багато характеристик пухлинних маркерів. Ми стараємось працювати по світових стандартах і в кожного пацієнта визначати ці маркери, оскільки кожна пухлина, вона вимагає певного підходу до лікування. Я уточню, це ніби буквально як її склад, ніби з чого вона складається, правильно? З чого вона утворена? Якої тканини, так? Пухлини утворені, вони всі приблизно з того самого. Ми шукаємо, чим ми можемо впливати конкретно на цю пухлину, до чого
якого вона чутлива буде, до якого лікування. Є пухлини, які при ранніх стадіях можна першим етапом оперувати, і якщо ми пояснюємо пацієнті косметичний результат лікування, який буде, якщо її це все влаштовує, тоді першим етапом ми проведемо оперативне лікування. Є певні підтипи пухлин, які для покращення тривалості і якості життя вимагають проведення неоадювантного лікування, я маю на увазі хімію, гормону, терапію. Таким пацієнтам ми скеровуємо таких пацієнтів до хіміотерапевтів для того, щоб вплинути на пухлину доопераційно, щоб в подальшому досягти кращих результатів лікування. Угу. Але якщо це перша стадія, я так розумію, можна зробити знову ж таки ось цю легку операцію, якщо немає ускладнень, і тоді одразу її видалити. Все так само залежить від індивідуально. Від імуноістохімічного статусу пухлини. Угу. Але потрібно розуміти, що при першій стадії, коли пухлина невеликих розмірів, косметичні, естетичні результати і взагалі прогностично, все дає набагато кращі результати. Угу. Здебільшого, коли ми говоримо про онкологію грудей, і найперше, що, напевно, лякає жінок, це не естетика, якщо буде десь там якийсь невеличкий шрам. А дуже часто, особливо там в радянській медицині, йшлося про повне видалення грудей. Зараз це досі так само, чи вже все ж таки ви за допомогою сучасних технологій, сучасних знань маєте можливість зберегти груди для жінок? На щастя, медицина не стоїть на місці і рухається вперед. Якщо говорити про початок 20-го століття, коли рак молочної залози був приводом для того, щоб повністю видалити грудну залозу і обидва грудні м'язи, і зараз нам це виглядає як варварство. На щастя, медицина від цього відійшла. Саме на базі нашого відділення і взагалі по статистиці українській зараз органозберігаючі операції в статистиці всіх проведених операцій вони вже займають переважаюче місце. Тобто більше 50% операцій при злоякісних пухлинах молочної залози ми проводимо зі збереженням органу, відповідно його форми. Угу. Це добре, це радує. Так. Тобто це знову ж таки, я так розумію, ось ці малоінвазивні методи, які дозволяють не повністю розрізати вже грудину, а якось частково добиратися і тонкими інструментами до пухлини. В мамології ми не можемо говорити про малоінвазивні методи, оскільки ми не працюємо з порожнинами. Малоінвазивні методи, вони використовуються там, де є порожнини в черевній порожнині, в торакальній порожнині. В мамології ми можемо робити органозберігаючі операції і за рахунок онкопластичних технологій, якихось знань, і за рахунок осучаснення гістології і можливості прямо під час операції знати, чи достатньо ми видалили тканини навколо пухлини, чи немає в тканині резидуальної пухлини. Тобто залишку пухлини, чи операція проведена, по-простому сказати, чисто. Угу. Саме це дає нам змогу проводити органозберігаючі операції і зменшувати об'єм інвазії. Угу. Також раніше дуже скаржилися від пацієнтки, коли я спілкувався із тими, які мали подібні операції, це те, що видаляли лімфовузли, і відповідно це теж могло викликати якісь певні неприємні больові відчуття. Зараз я теж так розумію, що можна їх здебільшого зберегти. На даний час у нас в лікарні є обладнання дуже високого рівня, яке дозволяє нам визначати так званий сторожовий лімфатичний вузол. Угу. При ранніх стадіях раку молочної залози, я кажу про першу-другу стадію, якщо клінічно і за допомогою інших обстежень ми не виявляємо ураження лімфатичних вузлів, тобто метастазування пухлини в ці лімфатичні вузли, ми можемо дозволити собі провести біопсію сигнального лімфатичного вузла. Сигнальний лімфатичний вузол – це, по суті, це перший лімфатичний вузол, який стоїть на сторожі лімфатичної системи, і він перший реагує на потрапляння пухлинних клітин, які стоком лімфи і крові поширюються від пухлини по організму. У випадку лікування раку молочної залози нашими лімфатичними вузлами, які нас цікавить, це є акселярні пахові лімфатичні вузли, які знаходяться під рукою. За допомогою цього обладнання ми можемо визначити розташування сигнального лімфатичного вузла і прямо під час операції провести гістологічне дослідження. І лікар-гістолог нам повідомляє, чи цей лімфатичний вузол уражений, якщо уражений, наскільки, чи він не уражений. Якщо лімфатичний вузол уражений, відповідно, по стандартах це є показом до проведення повного видалення лімфатичних вузлів. Оскільки в онкології, перш за все, ми мусимо піклуватися все ж про здоров'я і життя пацієнта, і лише тоді про косметичні якісь естетичні результати.
Якщо лімфатичний вузол не уражений, відповідно, пацієнтка позбавляється всіх можливих негативних наслідків видалення лімфатичних вузлів. Угу. І це, я так розумію, якийсь новий апарат, який з'явився безпосередньо у вас? Так, так, цей апарат з'явився у нас вже близько року тому. Ми їздили, проходили навчання в Києві, в Чернігові. От, і зараз маємо хороші результати напрацювання роботи з цим апаратом. Добре, що техніка допомагає зберігати і естетику, і якийсь комфорт, напевно, для людини, тому що все ж таки, якщо йдеться про втручання хірургічне, це не завжди приємно, на жаль. Гаразд, про діагностику ми з вами поговорили, а ось що стосується безпосередньо хіміотерапії або променевої терапії, коли ви розумієте, що все ж таки варто почекати із операцією або відкласти її взагалі і спочатку провести ось хіміотерапію? Хіміотерапія має, проведення хіміотерапії має на собі певну мету. Хіміотерапію неоадювантно, я маю на увазі, до проведення операції ми призначаємо пацієнтам з поширеними формами раку молочної залози, тобто коли пухлина є велика, коли ми діагностуємо до операції ураження лімфатичних вузлів. Метою хіміотерапії є, в такому випадку, є зменшення розмірів пухлини і зменшення пухлинної інвазії лімфатичних вузлів. Якщо по-простому, я так розумію, це щоб вона втратила свою силу. Щоб вона втратила свою силу і щоб вона втратила свій розмір, щоб її зменшити. І хіміотерапія так само необхідна нам для того, щоб провести радикально оперативне лікування. Якщо процес є поширений масовано на лімфатичні вузли, мова не може йти про, не завжди може йти про радикальну операцію. Тобто ці лімфатичні вузли, вони можуть виростати в важливі анатомічні структури і фізично ми не можемо їх видалити і може статись так, що частинку лімфатичного вузла ураженого ми залишимо. Для того, щоб берегтися від цього, ми призначаємо неоадювантну хіміотерапію. Це дозволяє нам зменшити пухлину в розмірах і зменшити інвазію лімфатичних вузлів. Інша сторона проведення хіміотерапії – це коли ми обговорюємо з пацієнткою її побажання стосовно її її зовнішнього вигляду після проведення операції. Якщо ми розуміємо, що при даній пухлині, так як вона первинно до нас звернулася, ми або не можемо провести органозберігаюче лікування, або результати операції будуть не настільки естетично красивими, наскільки пацієнт хоче, тоді ми можемо призначати або хімію, або гормонотерапію неоадювантно до операції для того, щоб домогтися зменшення розмірів пухлини. Це, я так розумію, точково вже хіміотерапія? Ні, це системна хіміотерапія. Тобто та, яка впливає на весь організм, так. Тоді може виникати якісь і неприємні відчуття, і так, звичайно. Різні побічні ефекти, які ми знаємо від хіміотерапії. Гаразд, але є, я так розумію, таргентна хіміотерапія, яка дозволяє впливати конкретно на якусь точку. Чи це так само працює, чи не настільки ефективно? Таргентна терапія при лікуванні пухлин молочної залози проводиться тільки в деяких пухлинах. Чи призначати, чи не призначати таргентну терапію, ми визначаємо по одному з маркерів пухлинної активності. Таргентна терапія, вона проводиться так само системно, як хіміотерапія, але вона приносить набагато менше дискомфорту пацієнту і надає менше ускладнень після проведення цього лікування. Є ще і променева терапія, теж, я так розумію, її потрібно застосовувати якось в комплексі? Це лікування онкології будь-якої ділянки, воно все проводиться комплексно. Угу. Тобто ми не можемо говорити, що якийсь метод лікування, він перевершує або кращий за інший метод. Променева терапія, вона займає так само велику частку в лікуванні патології молочної залози. Променева терапія призначається не всім пацієнтам з раком молочної залози. Якщо це є рання стадія і пацієнтка не хоче зберігати залозу, такі теж є пацієнти, які переживають, що воно може повернутися і кажуть, що видаляйте мені всю залозу, мені так буде спокійніше. Якщо це ранні стадії, ми не бачили, не маємо по результатах досліджень уражених лімфатичних вузлів, променева терапія може не призначатися. Якщо це є більш пізня стадія, тоді променева терапія, звичайно, буде призначена. І обов'язково променева терапія призначається тоді, коли ми проводимо органозберігаючі операції при раку молочної залози, для того, щоб місцево вплинути на ділянку інтересу нашого.
Зрозуміло. Ну і далі, напевно, йде вже реабілітація безпосередньо після лікування. І тут не лише безпосередньо про прийом якихось ліків чи там якийсь обережніший спосіб життя, а, напевно, і спостереження в лікаря. Як тоді часто потрібно тоді вже протягом життя робити чи ту ж таки мамографію, чи, можливо, УЗД, чи щось подібне? Згідно з державними стандартами, до останнього часу, в крайньому разі так було, всі пацієнти, які проліковані з приводу онкології, вони підлягають диспансерному спостереженню, так як це було раніше. Кратність спостереження і види обстежень, які ми проводимо, вони визначаються кожному індивідуально в залежності від стадії захворювання, яку ми встановили по завершенню лікування. Тобто пацієнти на першій-другій стадії, вони дещо рідше проходять обстеження і огляди в лікаря, пацієнти з третьої-четвертої стадії, відповідно, частіше. І на сам кінець я ще уточню декілька питань взагалі про виникнення пухлин, адже це теж, напевно, важливо і потрібно принаймні хоч трохи розуміти, чому це може виникати або це, можливо, на це не впливає. Наприклад, харчування. Багато хто стверджує в інтернеті про те, що через погіршення якості продуктів харчування, через те, що безпосередньо в овочах, в фруктах менше корисних речовин нині, ніж там було декілька десятків років тому, ми можемо зараз спостерігати зріст раку, зокрема і в жінок у грудях. Чи можете ви це підтвердити чи заперечити? На мою думку, не зовсім так, оскільки в джерелах, всіх джерелах, до яких ми можемо мати доступ, харчування, воно, звичайно, воно відіграє велику роль, але я думаю, що більш йде мова про правильність харчування, і про раціон, і про кратність його, хоча прямого зв'язку харчування немає з розвитком раку молочної залози. Якщо ми говоримо про вживання алкоголю і відносимо це до харчування, або якихось інших шкідливих речовин, тоді так, звичайно, ризик розвитку раку це підвищує. Куріння теж, я так розумію? Так, звичайно. Зрозуміло. Ще друге питання – те, що потрібно обов'язково жінці, дівчині зберігати груди від будь-яких ударів, адже будь-які неприємні такі удари можуть згодом перетворитися в пухлину всередині. Чи справді буває таке? Так, звичайно, буває і зачасту. Я не хочу, щоб думали, що будь-який удар чи травма молочної залози приводить усіх до розвитку раку молочної залози, але якщо така прикрість трапилась, я так само рекомендую проходити обстеження, прийти, продіагностуватись, проконсультуватись для того, щоб подальшому спокійно жити. Через який період після інциденту потрібно прийти до мамолога і перевіритись? Кілька днів. Немає чітко визначеного періоду. Кілька днів, по можливості, тиждень. Ми не говоримо, що це якийсь критичний період, що все може стати погано. І ще одне – це грудне вигодовування. Багато акушерів-гінекологів говорять про те, що воно все ж таки сприяє тому, щоб рак не розвивався в майбутньому. Чи маєте ви подібні підтвердження? Так, звичайно, по всій інформації наявній, грудне вигодовування сприяє нормальному фізіологічному, гормональному стану грудей і зменшує ризик розвитку раку молочної залози. Дякую вам сьогодні, що завітали в ефір. І я сподіваюся, що інформація, яку ви надали, як спеціаліст, як лікар, була корисною для наших глядачів і тим більше глядачок, і вони зможуть нею скористатися. Адже будь-яка рання діагностика раку молочної залози убезпечує вас від будь-яких негативних наслідків у майбутньому. Ще раз вам спасибі, успіхів вам у роботі. Дякую. І сподіваюсь, до зустрічі. До зустрічі. І вам, шановні глядачі, теж вдячні за те, що залишалися разом із нами. Пам'ятайте, що до будь-якого лікаря, і тим більше для жінок, до мамолога, потрібно навідуватися час від часу, аби виключити будь-які захворювання, або ж, якщо вони з'являються, то, звісно, діагностувати на ранніх стадіях. І, звичайно, до зустрічі. Будьте щасливі і бережіть себе.